Не, адрес. Починаємо сюди. До заднього! Понятий, іди ззаду, понятий. Швидше, швидше, швидше. Значить, проводиться старшим слідчим. Ось там гуляємо. Добре, значить, тут так, що тут? Так, що тут? Так, що тут? Так, що тут? В ході проведення невласної зустрічі дій на території міста Стрия було задокументовано 6 осіб, які займалися збутом наркотичних речовин. Сьогодні протягом дня проводилося 6 обшуків даних осіб, яких виявили, значить, наркотичні речовини, а також певну суму грошей. На даний час особам оголошено підозру, вирішується питання щодо запобіжного заходу, а саме тримання під вартою.